У Рязанській області після вибуху на залізниці зійшли з рейок вантажні вагони. Інцидент стався рано вранці, 11 листопада. Згідно з інформацією, у районі станції дягилово вантажний потяг втратив стійкість, і 19 його вагонів зійшли з рейок, при цьому сім з них, які перевозили мінеральні добрива, перекинулися. Вибух на залізниці стався приблизно о сьомій годині ранку за місцевим часом на перегоні рибне блокпост. Це призвело до пошкодження залізничного полотна. За останньою інформацією, помічник машиніста отримав травми внаслідок інциденту, його госпіталізували. Зазначено, що інших постраждалих немає.